Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, я хочу поінформувати вас про боротьбу нашої команди, фракції Радикальної партії, проти грабіжницького рішення НКРЕКП про запровадження абонплати за лічильники. Кожна людина вже зрозуміла, що це абсолютно корупційне рішення переслідує одну мету – витягнути з кишень українців, найбільш нужденних українців, 24 мільярди гривень по року для того, щоб ці гроші покласти в кишені олігархів. Фірташ, Льовочкін, Бойко – у змові з президентом Порошенком, адже головою НКРЕКП є висуванець фірми «Рошен», протеже президента Порошенка Дмитро Вовк. Вони прийняли абсолютно незаконне рішення про те, щоб встановити абонплату за лічильники. І виходить так, що раніше влада закликала, що економте газ, переходьте на альтернативні види опалення. Тепер виходить, що людей знову надурили, бо люди перейшли на альтернативні види опалення, а тепер вони мають платити за лічильник, незалежно від того, скільки вони споживають газу. Отак наш народ дуре влада разом з олігархами. Хто такі Фірташ, Льовочкін і Бойко? Це стовпи, це касіри, це корупціонери банди Януковича. Вони отримали багато років тому у своє приватне управління державні газорозподільчі мережі, народні газорозподільчі мережі, адже більшість газопроводів по селах були побудовані за кошти громадян. Потім облгази їх безплатно забрали, і тепер Фірташ, Льовочкін і Бойко ними безплатно користуються. Хтось із вас, дорогі мої радіослухачі, телеглядачі, дорогі мої українці, задасть питання, а як таке можливо при Януковичі? Ви отримали у державну власність, корупційний спосіб використовують газорозподільчі мережі і при новій владі мають. Відповідь проста. Тому що вступили в корупційну змову з президентом Порошенком. Кожен з вас чув про таємну Віденську угоду між олігархом Фірташом і кандидатом тодішньому президенту Порошенком. От наслідки цієї угоди, що ця януковицька банда, замість того, щоб сидіти в тюрмі, Бойко, який півмільярда доларів украв на нафтогазових вишках, діти в дитячому садку знають про цю ганебну історію, Льовочкін, який причетний до розгону Майдану, вони замість того, щоб сидіти в тюрмі, вони сидять у Верховній Раді, користуються недоторканністю, користуються імунітетом і користуються прикриттям влади. Тому що вони грабують українців, як при Януковичу, так само сьогодні, ділячися уже з президентом Порошенком і нинішньою владою. Коли ми побачили цю аферу, ви бачите, що команда Радикальної партії єдина, хто піднялася на боротьбу проти цього тарифного геноциду. У нас три вимоги. Перше – це скасування абонплати за користування лічильниками. НКРЕКП зупинило своє рішення під тиском людей. Але цього недостатньо. Ми вимагаємо скасувати це рішення. І саме тому у понеділок, 10 квітня, фракція Радикальної партії в повному складі іде на засідання НКРЕКП. Ми витрусимо з цього рошенівського вовка душу, ми знімемо з нього його корупційну овечу шкіру, під якою він ховається, і кожен з вас побачить це корупційне нутро. Це нутро, яке вони набивають за рахунок українців. Друга наша вимога – це повернення під державне управління державних газорозподільчих мереж і народної власності, яка побудована за кошти українців, за кошти селян. Ми з цього приводу в середу були на засіданні уряду. Прем'єр-міністр Гройсман дав доручення антимонопольному комітету і іншим органам. Я сподіваюся, що це доручення буде невідкладно виконано і державні, і народні газорозподільчі мережі будуть повернуті до державної власності. Досить Фірташу, Льовочкіну і Бойку набивати власні кишені за рахунок українців. І третя наша вимога – це відставка корумпованого складу НКРЕКП і відставка голови НКРЕКП Вовка. Ми з цього приводу вчора ходили в адміністрацію президента. На жаль, з президентом нам не вдалося зустрітися, але голова адміністрації президента Ігор Львович Райнін пообіцяв нам, що ця зустріч буде. Ми наполягаємо на зустрічі фракції Радикальної партії із президентом Порошенком для того, щоб поставити йому вимогу про відставку НКРЕКП. Голова НКРЕКП – це ставленик президента Порошенка. Отже, президент Порошенко і нинішня влада несуть повну відповідальність за пограбунок країни.
Окремо, про що я хотів би звернути увагу. Ви чули, на початку тижня я виступав, звертався до наших колег, до Юлії Тимошенко, з проханням, з пропозицією долучитися до нашої боротьби. На превеликий жаль, ми не бачимо Юлії Володимирівни поряд з нами. Ми не бачимо, щоб Юля допомагала нам рятувати українців від грабежу Порошенка і від грабежу влади. За моєю інформацією, Юля Володимирівна зараз за кордоном, уже цілий тиждень. Я думаю, що в той час, коли вовки в овечих шкурах рошенівські, коли президент Порошенко грабує українців, ми повинні бути не за покордонах, а ми повинні бути тут для того, щоб зупинити грабіжницьку політику цієї влади. І нарешті, ключове, щоб подолати бідність, треба піднімати доходи українців. Тому ми вимагаємо від уряду підвищення пенсій і підвищення заробітних плат. Відповідний законопроект ми зареєстрували в Верховній Раді, і ми вимагаємо його голосування і прийняття. Досить тримати українців жебраками. Треба давати людям гроші і нормальне життя. Українці на це заслуговують. Будь ласка, народний депутат Одарченко від «Батьківщини».